У Канаді шестеро іноземців складали присягу громадянина на даху хмарочоса у Торонто. Таку процедуру влаштувало Міністерство імміграції. Участь брали представники шести різних країн, серед них і українка. Клятву виголошували, стоячи на краю даху на висоті 553 метри, прив'язані страхувальними тросами. В канадському уряді вирішили, що така церемонія надовго запам'ятається новоспеченим громадянам.